Коли ти в постійній напрузі, важко дотримуватись правильного харчування. Адже здається, що шкідливі перекуси долають стрес. Та насправді, незбалансований раціон лише посилює емоційне напруження і може вплинути на розвиток хвороб серця. Я та моя родина намагаємось здорово харчуватись. Тож ось вам декілька наших правил. Як берегти свою серцево-судинну систему? На нашому столі немає сільниці. Ми вирішили не досолювати їжу, аби дотримуватись денної норми солі – не більше чайної ложки усіх продуктах. Ковбаси, консерви замінюємо на нежирне м'ясо. Щодня їмо по 5 овочів чи фруктів. Намагаємось обмежити вживання солодощів, а також трансжирів, фастфуду, випічки і смажених страв. Та натомість обираємо альтернативу – їмо більше цільнозернових круп та горіхів. Ти можеш зберегти своє серце, якщо піклуватимешся про здоров'я щодня. Харчуйся здорово, стань на варті свого серця. Люблю тебе!